Спецслужби Російської Федерації готують нові провокації стосовно представників Сил оборони та безпеки України. Такі дані СБУ виявила під час контррозвідувальної діяльності. Зокрема, за оперативними даними, співробітники 5-ї служби ФСБ РФ планують низку ІПСУ, в основу яких має увійти дезінформація про нібито російське громадянство українських державних діячів, керівництва Сил оборони і безпеки та їхніх родин, а також інших посадових осіб. Правдоподібність та доказову базу фейків, серед іншого, має забезпечити внесення ФСБ до державних реєстрів Російської Федерації записів, які нібито повинні підтверджувати версію ворожих спецслужб. Підробку документів українських державних діячів та представників Сил оборони. За оперативними даними, старт реалізації ворожої ПСО в українському інформаційному полі запланований найближчим часом. СБУ закликає представників українських засобів масової інформації критично ставитися до появи подібної сенсаційної інформації.